Раз, два, три. Але ти сянгоном була, ці кургом. Тобі шугарим, шугарим. Тобі тут сів читати. Але розкажи, але ти можеш всім дати ссылку, де ти отут свайпити, так, ці кажуть? Іваночка, ти огонь. Це сільського, це сільського. Всі готові? Я даже не ожидал, если честно, что такое произойдет. Микрофон. Да, я знаю, что это. Там не бійся, бать, я буду тримати. О, з цього моменту подробніше. Та щось розкажіть цікаву якусь історію. Знаєте, як то людям цікаво, нам тим більше. Я не могу тебе передать. Что, Андрей? Смак. Да, ну давай. А ви знаєте, чого тішився? Бо наші молодята тільки що стали новоспеченими газдами. І хочуть, щоб ви їх прийняли в гарсти. То маючи ще на столах дещо випити, дещо з'їсти.